Безстроковий страйк оголосив персонал аеропорту Барселона. Йдеться про працівників Служби безпеки на летовищі Ель-Прат. Вже кілька днів вони не виходять на роботу, вимагають зменшити навантаження і нарікають на брак персоналу. Два дні тому адміністрація аеропорту пропонувала підвищити зарплати на 18%. Втім, страйкарі на умови не погодилися і досі бойкотують роботу. Влада змушена була залучити працівників цивільної гвардії, аби ті здійснювали контроль пасажирів в аеропорту.